Championchiki, secondo. Привіт, сьогодні буде нова позиція. Вирішив провести в позі лотоса трансляцію. Чемпіони, всім привіт. Всім жирним, худим і тим, хто себе любить такими, як ви є. Блін, я не назвав, як буде трансляція називатися. От, як то кажуть. Ну, нічого, я думаю, що сюди приходять люди адекватні. Неадекватних будемо блокувати. Привіт-привіт, чемпіони. Ну що, в мене є ваші запитання. Є багато запитань, але відповім лише на 13. Ні, на 12. Такі самі топові запитаннячка. Самі топові супер. Будь ласка, поставте плюсики, пальці вгору, якщо мене добре чути. Якщо дуже погано чути, тоді поставте мінус, будь ласка. Плюс, якщо дуже добре чути, мінус, якщо дуже погано чути. Буду вам вдячний. Привіт всім, привіт, чемпіони. Прочитаю, які будуть сьогодні запитання, поки ви ставите плюсики або мінуси. Підкажіть, будь ласка, від креатину в подальшому житті будуть якісь побічні ефекти, якщо пити місяць і перерва тиждень або два? Роман. Чути добре, супер, дякую. Скільки приймати вітамін С, чемпіони? Питання дуже прикольне, мені подобається, і задав його майже Кен. Напевно, він був поруч з Барбі. Чи варто збільшувати спортивні добавки, порушуючи прописані рекомендації? Дмитро. Тобто прописані рекомендації, так розумію, на упаковці. Pepsi Light можу пити на дієті? Прикольне, Зузік, запитання. Чому інсулін так шкодить організму? Нічого собі. Ні, запитання реально класне, мені самому цікаво, чому ж інсулін може шкодити організму, якщо він допомагає тобі, друже. Ну нічого, розберемо це питання, думаю, що багато міфів будемо руйнувати сьогодні. Так, Денис, відповім. Аспартам замінить цукор. Ну, не знаю, Микола, поговоримо про це. У мене трішки інше бачення. Цукролоза і стевія додається у раціон. Додаєте у раціон? Микола знову задає питання. Ні, не додаю, але відповім детально чому. Бо є обґрунтовані зараз дані, які, в принципі, я думаю, будуть цікаві кожному, хто буде дивитись цю трансляцію, чемпіони. Так, цукрозмінники при діабеті потрібні? Цікаве запитання, Микола. Микола гасить по тих цукрозмінниках, напевно, десь начитався, що вони дуже корисні, бо натрапив на якусь рекламу, де йому розповіли, що там дуже все корисно. Який читміл безпечний? Який читміл безпечний? Ну, в принципі, питання прикольне, можна дуже сильно розігнути його. Можна їсти джеми? Ірина задає питання. Ще скажіть, можна їсти з продуктів? А, пюрешки з продуктів. Це було питання вчора, це учасниця клубу сексуальних тіл. Задає Ірина питання, знову ж таки. А ще скажіть, можна їсти пюрешки? Я просто, як завжди, поспішаючи, зафіксував трішки погано. Ну що, чемпіони, сьогодні будемо гасити ті відповіді на ті запитання, що тут є. Давайте почнемо з першого. Дякую, що мене дуже добре чути. Скажіть, будь ласка, як зараз проходить ваш день? Оскільки вже середа, в принципі, я розумію, у нас вибори в Україні, ми всі хочемо максимально отримати цінний результат, як наслідок виборів. Як ви? От поставте, якщо от від 1 до 10, як ви себе почуваєте? Прикольно, десяточку. Дуже погано, 1, якщо вже, в принципі, так... На грані, тоді ноль поставте. Щоб я знав, яка аудиторія прийшла, і взагалі, чи позитивно налаштовані люди. Бо, знаєш, приходять деколи люди, які не зовсім позитивно налаштовані. І треба знати, для кого і як. І, можливо, буде в форматі позитиву, можливо, буде більш такий негативний. Поки ви там ставите свої оціночки, я собі каву п'ю. Блін, так теж незручно. Бомба. 10, 12, нічого собі. Поділитись зі мною трішки настроєм. Супер. Ну що ж, рухаємось тоді вперед. Пора гасити ті питання, що виникли. Сьогодні отримав запитання. Це був Роман. Підкажіть, будь ласка, від креатину в подальшому житті будуть якісь побічні ефекти, якщо пити місяць і
перерив тиждень або два. Що таке креатин? Креатин в даному випадку є в нас креатинфосфатна схема, коли ми отримуємо певну кількість креатину. В подальшому формується з нього АТФ, тобто в цій схемі. Виходить так, що в нас є функція, тобто збільшується сама об'ємність клітини, де формується в нас цей процес. Якщо ти, наприклад, тренований атлет, ти маєш досить таки гарну мускулатуру, так? Ну, наприклад, як Шварценеггер, так? Ось, ти маєш досить таки розвинуту високий креатинін. Тобто в тебе схема креатинфосфату дуже висока. В принципі, заморочуватись тобі про креатин не потрібно, твій організм піклується. Такі люди, як я наскільки вже в наступних, точніше, в попередніх трансляціях говорив, такі люди, вони мають завищений креатинін. Ти приходиш давати аналізи. Тобі лікар каже, чувак, в тебе завищений креатинін. Але нічого страшного. Ти кажеш, як нічого страшного, у мене ж аналізи кепські. Я взагалі хвора людина. І тут він тобі говорить, каже, дивись, ти є підкачений, в тебе, в принципі, м'язовий склад приблизно на 70-80-90% складається. Тобто твій організм потребує креатинін. Тому що якщо високий креатинін і людина не тренована, тоді може бути проблема з виводом. Тобто нирки можуть погано працювати і можуть давати отеки креатин. Ось, якщо ти, от Роман написав, він сам пауерліфтер. Я так розумію, він тренер, тренує людей пауерліфтерів, в принципі. Для простого користувача спортзалу креатин взагалі не потрібен. Учасники клубу сексуальних тіл не дадуть збрехати. Вони приходять в клуб для того, щоб зменшити жировий, адіпоцитний склад свій, так? Тобто для того, щоб тренування були максимально ефективні, їм цього не потрібно. Цим піклується організм. Але от як в пауерліфтингу потрібна така все-таки хвиля енергії, так? І потрібно інколи відновитись дуже швидко. А щоб ці всі от зробити відновлення в організмі, так, особливо глікогенове депо, там потрібно інколи йти на крайності. По глікогену це інше, потрібно завалювати глюкозу, правильно. А от креатинін для пауерліфтерів, в принципі, теж необхідний, тому що їм або з'їсти багато м'яса, або завалитись креатином. А ніякої побічки він не дає, хіба що якщо в тебе реально хворі нирки, тоді будеш мати побічку. Тому, Романе, я б на твоєму місці не сильно так заморочуюся, тим більше ти будеш вводити паузи. І не знаю, які ти будеш давати дозування, якщо ти будеш пити по півкілограма в день, в тебе можуть бути реально проблеми, і не тільки через креатинін, але ще можуть бути психологічні проблеми, тому що немає змісту давати високе дозування креатинін, тому що він буде виводитись, навантажувати твої нирки. Ось так. Я думаю, відповім на твоє запитання, Роман, якщо щось, пиши в директ. Привіт всім чемпіони, привіт Вадиме, привіт Василь, привіт стільки людей, бум-бум-бум-бум-бум, привіт, значить, привітики, всім привітики. Бомба, значить, запитання номер два. Скільки приймати вітаміну С? Вітамін С учасники клубу сексуальних тіл приймають в залежності від їхньої активності. Якщо в них висока активність, особливо тренування прописується. Там, де вони мають пропотівати, в принципі, приписується дозування трішки більше. Якщо тренування не має сильного навантаження, тоді прописується менше. Ти скажеш, чому? Тому що вітамін С – це мінерал, який в даному випадку він є водорозчинний. Тобто він може виводитись з потом. Якщо людина приходить в зал, особливо, наприклад, я зараз фанатію від сауни, тому що вона мені просто в подарунок йде, включена в курс сертифікації на турашку. Та? Я ходжу туди в сауну, і, знаєш, я витрачаю дуже багато поту. Відповідно, мені треба підвищити дозування макронутрієнтів, тобто мінералів. В даному випадку це вітамін С, в тому числі підвищується дозування, і також всі інші елементи. В тому числі навіть сіль мені треба підвищувати, бо все виводиться з моїм потом. І тому, якщо ти потієш на тренуваннях, відповідно, дозування вітаміну С може бути трішки завищене. Є норми Всесвітньої організації здоров'я. Дивись, одна вітамінка дозою 500 може прийматися людиною, яка має середню активність. Ну, тобто, не повний диванний рицар, та наполовину там. Принаймні, який стає на кухню, піти щось собі зробити їсти, потім знову на диван подивитись телевізор. Одна вітаміночка йому буде бомбо. Ось, якщо перевищувати дозування вітаміну С, в принципі, буде виводитись. Якщо дуже сильно перевищувати, ти будеш навантажувати знову ж таки свій організм, і це буде приносити тобі, можливо, набрябки, можливо, просто змінювати трішки кислотність твого організму. Тому що, ти знаєш, є лужна сторона організму, є саме кисла. Тобто, організм старається тримати все в балансі. Якщо ти десь будеш завищувати, наприклад, коли ми набухаємося, буду говорити, як є, так?
ми підвищуємо кислотність організму, стає дуже висока. Тобто ти відчуваєш таке враження, що тебе в шлунку там десь 30 пожарів сталося, та, і всі пожежники туди з'їхались тушити. Тобто відчуття неприємні. Оце підвищена кислотність, організм старається зробити гомеостаз, врівноважити це все, тому що якби не твій організм, якби не симпатична система, тобто, я думаю, нас би вже давно не було, якщо б ми самі керували нашим організмом. Ось, я думаю, вітамін С буде адекватно прописувати кожному індивідуально. Якщо я не знаю, які в тебе там зараз справи, рекомендувати тобі 2, чи 3, чи 4 таблеточки вітаміну С не варто. Дехто думає, що досі в лимоні дуже багато вітаміну С. Мене запитують, коли, наприклад, учасникам клубу скидую свої перекуси, мене запитують, чому я їм лимон. Я кажу, я просто їм для смаку. Мені подобається та кислинка, яка там присутня, хоча в апельсині доза вітаміну С набагато більше. І міф, що в лимоні його дуже багато, не знаю, звідки він пішов, хоча лимон, і якщо в великих кількостях з'їсти, може підвищити кислотність. Тому якщо ви будете їсти без фруктів лимон, підвищена кислотність, потім треба буде виходити з того стану. Знову ж таки, організм буде допомагати людям, тобто нам, боротися з новою кислотністю і робити лужне середовище. Як каже Єлена Бахняна, це одна нутриціоністка з України, з України в раді. Вона каже, що лужне середовище, воно дає молодість. Ну, не знаю, друзяки, якщо ви їй вірите, я думаю, варто задуматись на те, щоб справді додавати більше все-таки овочів, фруктів, раціону, звісно, в адекватному пропорціоналі, не переходити просто на монопродукт. Десь так. Рухаємось далі. Так. Тому Роман і Кен, я на ваші запитання відповів. Якщо будуть якісь ще питання, обов'язково мені кидайте їх в директ. Чи варто збільшувати дозування спортивних добавок, прописаних на упаковці, рекомендаціях? Кожен з нас десь купував якусь спортивну добавку і надіявся, що вона нам допоможе. Та? Там вирішить всі проблеми, там вирішить сімейні, фінансові проблеми, плюс, можливо, покращить карму. В кожного, в принципі, є свої якісь бачення. Що таке банка? Банка, там є рекомендації, якщо я не помиляюся, це... От доза, норма для чоловіка, зауваж, для чоловіка, який має 1,75 м, приблизно 80 кг і 17% жиру. От ця норма, яка там прописана, вона прописується в середньому для середньостатистичної людини, хоча ці норми, напевно, застаріли, оскільки зараз середньостатистична кількість жиру у чоловіків набагато більше. Я вже не говорю про саме жінок. Тому яка штука зараз у нас з тобою? Яка штука? Штука в тому, що ми з тобою маємо розуміти, якщо... ти маєш сильну активність, знову ж таки, як пише нам Валерія. Во всьому должно бути гармонія, баланс, правильно. Тобто, якщо ти з'їдаєш, наприклад, більше, якщо ти важиш там 150 кілограм, і ти маєш досить таки високу фізичну активність, м'язевий корсет в тебе має бути трішки більший, твій організм по це попіклується, повір, тому що якщо ти важиш більше, створюється більше трішки м'язевих волокон. Ось. І в даному випадку тобі треба буде додавати собі добавки трішки в більших дозуваннях. Якщо ж ти такого ж самого от 175 см росту, якщо ти такої самої ваги 80 кг, і якщо ти додатково там 17% жиру маєш, ну 18% жиру, ти можеш притримуватись дозувань, які прописані на упаковці. Якщо ти будеш їх дотримуватися, коли ти схуднеш на 10 кг, чи поправиш на 10 кг, це вже буде неадекватно, потрібно змінювати. Подивися, і які дає рекомендації для цього. Можна зайти на сайт виробника і побачити все детально, як вони описують, для кого, які. Знаєш, як штани. От можеш купити на свій розмір XL, вони тобі підійдуть сьогодні. Да? Потім ти схуднеш, і тобі XL не підійде, але ти будеш його носити. Це трішки неадекватно. Тому завжди за адекватність. Ну, але не завжди виходить, тому що ми люди... бувають такі, ну, неврівноважені, наприклад. Не знаю, як ви, але в мене деколи буває стрес. Так, номер 4. Ну що ж, я відповів, Дмитро, тобі на запитання. Переходимо на четверте, на Pepsi Light. Запитання, напевно, попадає в топ, тому що не знаю, як це відчуття кислотності, не уявляю. Ну, напевно, вам повезло, що ви не відчували відчуття кислотності. Є така штука, як в організмі. От. Навіть не можу передати це таке відчуття, якби... дуже неприємне. Питання 15 років приймає креатин, моногідрат, вітамінний комплекс, і бачиш, чи правильно це? В яких цілях, Семен? В яких цілях?
До речі, на рахунок запитання по кислотності, Іванна, фішка в тому, що наш організм не завжди може нам це повідомити. Якщо ми, наприклад, будемо дуже часто їсти жарені продукти, та чому от коли їсть жарених багато продуктів, особливо таких прожирених, знаєш, таких з м'ясом, і ну, відчуваєш потім себе трішки лайново, втрачається енергія, куди вона все виходить? Ну, м'ясо забрало, і не думаю. Жир забрав, можливо. Починається, знову ж таки, створюється кисле середовище. Можливо, навіть ти чув про таку штуку, як... Іванна, ти чула, так? Про таку штуку, як от... Астрид, наприклад, так? Знову ж таки, чому він виникає? Почитайте, будь ласка, подивіться. Ви будете бачити закономірності. Більшості людей саме через дуже велику кількість тих продуктів, які піднімають, знову ж таки, кислотність загально в організмі. Тому я думаю, що якщо ви не знайомі з тим, слава Богу. Добре, я збережу відео, Іванна, збережу, так. Слава Богу, що ви того не відчуваєте. Люди, які це відчувають, наприклад, в мене є от клієнт в клубі сексуальних тіл, це іспанець, в нього є гастрит, і в нього спеціальне харчування. Спеціальне харчування в плані того, що він ще й до того має їсти відповідно по графіку до тренування там за 2 години приблизно. Так само є клієнтка з України. Це Настя. Настя, привіт, якщо ти будеш дивитися. В неї теж є гастритні штуки. Тобто ми підбудовуємо під це. Ми це враховуємо, тому що організму не потрібно. Думаєте, організму в кайф робити так, щоб кислотність була завищена, щоб ви отримували неприємні відчуття, гастрит, це взагалі, знаєте, бувала б печія в когось. Ну, бувало там раз, два, три, правда. Бувала печія. Неприємне відчуття. Ось уявіть собі, що у людини це регулярній основі. І лікарі кажуть, не пий багато кави, там, не пий алкоголь. Ну, як людина без того, якщо всі довкола п'ють? І вона деколи зривається і собі це робить. І ми зобов'язані організму допомогти, тому що як ми йому не допоможемо, це буде жестяк. На рахунок запитання, дивись, друже, ти п'єш креатин, БЦА, що ти ще п'єш? Питання 15 років, приймаю креатин, моногідрат, молодець, вітамінний комплекс, БЦА, чи правильно це все? Для набору маси, ну дивись, для набору маси це буде достатньо, в принципі, якщо в тебе буде додаткова калорійність відповідати твоєму стилю. Що таке додаткова калорійність? То, що ти будеш отримувати з продуктів. А що ти будеш отримувати з продуктів, це вже залежить від тебе. Які в тебе будуть страви? Як вони будуть розподілені? Яке в тебе засвоєння в організмі? Оце більше впливає. Я б на твоєму місці, щоб пішов, здав аналізи, подивився взагалі загальний аналіз крові. Якщо креатинін високий, взагалі вимкнути креатинін. Тому що от в ситуації Романа, який написав перше запитання, він пауерліфтер. І це трішки інша штука. Ти, наприклад, просто хочеш набрати м'язову масу. Це взагалі інша штука. Профіцит калорій, так, тобі необхідний, звісно, розрахувати його так, щоб ти не розжирнів, як свиня за 5 хвилин. Ну, 5 хвилин ти не розжирнієш, але ти можеш за тиждень-два вже запустити процес такого адіпоцитного складання, що ти будеш потім дивитися на свій живіт і думати, де твій прес, і потім шукати його ще півроку. Це не потрібно робити хаотично, ти маєш поступово до цього підходити. Наприклад, учасники клубу, які йдуть на схуднення чи на набір, в них приблизно, щоб не збрехати, дивись, за півроку складається приблизно 15-30 програм, ну, залежно від ситуації, учасників. Тобто це поступовість. Твій організм, він любить поступовість. Навіть люди, які проходять на гормональні терапії, вони роблять це поступово, вони не заливають собі зразу певну кубатуру гормонів. І тут важливо зрозуміти, що ти теж повинен в цьому діяти. Креатин якраз і придбав, тому що дефіцит. Супер. Ну, якщо в тебе дефіцит, значить, подивись, можливо, з продуктів ти їсиш як м'ясо в тебе. Ну, з м'ясом переважно креатинін поступає, особливо з коров'ячою або стелячою. Червоною такою м'ясною, такою, знаєш, прожилистою штучкою. Це довго. Насправді, багато людей шукають прес дуже довго. Вони народжуються, в них він присутній, формується, а потім вони його дуже довго шукають. І щоб довго не шукати прес, потрібно знати. Наприклад, є клієнти от в клубі сексуальних тіл, з якими ми переписуємося, вони виходять на свій результат, вони отримують гарну прогресію, в принципі, вже просвітляються їхні косі, тобто видно трішки кора, так? Тобто оці реберці такі, як то кажуть, сексуальні, так? Тому що клуб сексуальних тіл все-таки. Так? От. Самих кубіків ще не видно, тому що як переважно в чоловіків, особливо на дно біля пупка падає весь жир, і його просушити дуже важко, бо там такий адіпоцитний склад, туди поки капіляри відновиш, поки там промасажувати хіба, щоб ходити на масаж, але це дороговато для... Не всі собі можуть дозволити.
І люди, які виходять з дієти, яким дозволяється, в принципі, вмикати солодкі, в нас, коли програма виходу на супровід, тобто людина виходить з клубу, вона собі може там рік, два, три тримати форму навіть солодким. І деякі люди не можуть витримувати ту норму солодку, яка їм прописана. Деякі взагалі не хочуть їсти його. Вони кажуть, я вже якось відвикла від солодкого чи відвик. А дехто навпаки починає зажирати то все. І це болюча штука. Болюча штука, тому що ти тут не проконтролюєш. Коли вони в клубі, ти ще можеш їх штрафувати. За межами клубу ти підтримуєш їх морально серцем. Все. З м'ясом все супер, але споживання тільки курятину, індичку та свинину. Ну, дивись сам. Бачиш? Я розумію, телятина або там коров'яче м'ясо, воно дорожче. А просто, якщо тебе проблеми з креатиніном, можеш давати, звісно, добавками. Але весь процес може працювати проти тебе. Тому будь уважний. Діємо далі. Pepsi Light. Можу пити на дієті, Зузік? Давай так, Pepsi Light, якщо ми візьмемо, чому він Pepsi Light, так? Наприклад, Pepsi Original – це на цукрі. Всі ми знаємо, скільки там ложок цукру, як ми його боїмося. Боже, та там просто цукру валом. Якщо випити цю колу, то ти ожирнієш за одну хвилину. Та, це в тому є доля правди. В багатьох випадках краще випити Original, чим Light. Особливо для людей, у яких є проблеми з нирками. Ті, в кого є проблеми з нирками, які проблеми мають з нирками, вони Pepsi Light не можуть пити. Ну, їм будь-який лікар говорить, що цукрозамінники, які входять в такі газовані напитки, такі типу як Light, наприклад, аспартам, якщо я не помиляюся, входить в Pepsi Light. Тобто, це своєрідна така амінокислота дуже високої концентрації. Якщо проблеми з нирками, ця кислота, ну, тобто, переповнює ця амінка, переповнює наші нирки, вона не може гарно виводитись, і нирки починають буксувати. А вони забуксовують, та починаються отьоки. І люди, які переважно на колах Light, учасники клубу, які приходили, вони признавали, сказали, ну, я так, кожного дня п'ю колу. Ти дивишся, вроді, людина так, ну, в формі, в принципі, там та відсоток жиру десь 20, але в неї дуже сильні отьоки. Ти думаєш, блін, нехай піде перевірять нирки. Та, вони приходять перевіряти нирки, там одна проблемка, там друга, там, наприклад, фермент, який допомагає утилізації саме, я не пам'ятаю, чи формальдегід, аміночка, вроді, формальдегід формується. Ну, на тій подобі, там є ферменти, які починають буксувати і не можуть виводити це, цю феку з цієї коли Light. Якщо в тебе немає отьоків після коли, ти можеш собі її дозволяти, але, знову ж таки, раз у місяць випити її, знаєш, заради задоволення. Хоча я би краще випив Original на Читмілі, чим брати якусь Light. Це, напевно, такий, знаєш, маркетинг, який нам хочуть нав'язати. Тому що, взагалі, ми зараз будемо говорити про цукрозамінники. Тема дуже весела, знаєш, і дехто буде ржати, а дехто буде записувати. Ну, а ті, хто поржуть, вони потім можуть ще раз подивитись відео і вже потім не поржати, тому що не смішно. Цукрозамінники, особливо аспартам, він досить таки агресивний. Багато людей, знаєш, от протеїни купують, кажуть, який протеїн найкращий? Я кажу, без цукрозамінників. Вони, о, можуть бути цукрозамінники в протеїнах? Я кажу, почитай склад, подивися. А ті, хто ще печуть на них, що вони роблять? Вони підігрівають аспартам. Це цукрозамінник, який є дуже агресивний. Це, можна сказати, формується канцероген. А всі ми знаємо, канцерогени продукують погане середовище для нашого організму. В тому числі продукцію раку і тому подібних штук. А тут вже не є дуже смішно, правда? Ну, але люди веселі, якісь оптимісти, можуть зараз теж сміятися. Дай Бог, щоб в них було все добре. Так, Івана написала, я сьогодні взуття взяла на підборах. Талію спорчі у життя. Тілю спортшого життя. Ну, супер, Івана, не знаю, на рахунок каблуків, в принципі, статичне навантаження. Будьте обачні, знову ж таки, дивіться на свої суглобчики, тому що каблук каблуком, ікри підтягнете, а далі що буде? Думайте. Я п'ю чай, каву, компоти, варене смородинове, полуничне, малинове, з водою, супер. Вам це подобається, значить форму, якщо вам дозволяється тримати, загальна калорійність вас входить, без питань, це можна робити, супер. Я теж люблю дуже каву і люблю її пити без цукру. Не знаю, раніше я дуже пив з цукром, а тепер, коли я пив з цукром, мене вивертає. Так само я колись дуже часто курив. Я просто фумарив, це фумар, це іспанське слово, курив. Хтось десь з Іспанії, я перекладу, «Yo estoy traduciendo, yo fumaba mucho». Сигарес?
parece que 12 años, 11 años yo fumaba. Sí, y esto no me gusta, porque es cosa muy peligrosa. Y después no tengo gusto cuando fumo más. Це я на іспанській сказав, що раніше я курив близько 11 років, і зараз, в принципі, коли я чую запах сигарет, мені хочеться втиснути тій людині, яка біля мене курить. В прямому значенні. Мене це злить, я хочу втиснути, і інколи я зриваюся. Ну, не б'ю людей, слава Богу, поки що. От, може, потім зірвусь і буду бити людей. Наразі не б'ю. От чемпіон, десь так. Ну що, п'яте запитання, давайте погасимо його. Чому інсулін так шкодить? Задає питання Денис. Денис, а чому ти вирішив, що інсулін тобі шкодить? От мені дуже цікаво. Багато людей кажуть, інсулін шкодить, да? Інсулін мені не допомагає палити жир. Давай так, інсулін тебе зробив таким, як ти є. Якщо б не гормон росту і не інсулін в твоєму дитинстві, ще без тебе пулу, я не знаю, можливо, навіть би не вижив. Інсулін – це такий гормон, який є анаболічний. В нашому організмі, можна сказати, вирішує багато справ. Ті люди, які не мають інсуліну, та, от, преддіабетний стан або діабетний стан, спитай їх, скажи їм, що інсулін поганий. Може навіть по морді отримати, напевно. Тобто, тому що вони постійно собі його колять. Навіщо вони колять? Якби він був такий поганий, вони б його собі не кололи, правильно? А інсулін допомагає тобі розносити енергію по клітинах. Інсулін допомагає тобі мати анаболічні ефекти, тобто він запускає процес анаболічний. Це гормон, який, так, він відкладає тобі жир, але не він в тому винуватий, а та жирна свиня, яка їсть і дивиться в дзеркало. Їсть солодощі і дивиться в дзеркало, їсть солодощі і дивиться в дзеркало. А хто дивиться? Той, хто задає питання, що інсулін поганий, страшно когось пихнути, правильно? Ну так на себе ж не будеш говорити, ну блін, як це я? Так інсулін винуватий? Ні, чувак, ти їсиш всяку фігню, а інсулін тобі допомагає її розносити. Він як твій слуга покорний. Я думаю, що десь в тому є проблема, що ми інколи хочемо спихнути на когось. Інсулінові функції, в принципі, є хороші. У мене з дитинства, я народився, був близько 4 кілограм, 4400. І це, ну, не є дуже добре. Багато людей кажуть, о, богатир, там народився дуже круто. Ні, це не було дуже круто. Я не пам'ятаю про цього моменту, але для мами, напевно, це не було дуже круто, оскільки це було натурально. Фішка в тому, що це може вплинути на підшлункову залозу і давати преддіабетні стани. От саме це народження дуже великої людини. Тому з тим будьте обачні. Особливо зараз на курсах я знаходжуся вже на темі, де ми говоримо саме про ці вроджені всякі відхилення в людей, щоб допомагати будувати саме програми адекватно підібрані, тобто максимально комфортні для людини. Та, наприклад, для мене ранковий цукор в мене завжди високий, оскільки кортизол старається максимально забезпечити енергію. Він зрозуміє, що я пахнутий трохи, та, і після сну в мене завжди високий цукор зранку. Після їжі інколи нижчий цукор, чим може бути зранку. Така весела карусель, як то кажуть. Та? У багатьох атлетів теж, які тренуються, вони мають ранковий цукор високий, тому що кортизол починає працювати. І він розуміє, що дуже велика кількість м'язевих структур, і потрібно буде будувати, значить, давати енергію. А щоб її десь взяти, треба її розщепити. Він починає з глюконеогенезу, якщо немає глюкози достатньо, а в мене її немає, тому що я не їм вуглеводи вечором. Тобто він починає з глюконеогенезу робити мені цукри, тобто глюкозу. Потім у мене високий рівень цукру. Такий прикол, він, в принципі, не тільки вроджений, а те, що я багато тренуюся. І атлети, які, от, тренер, наприклад, з організації FADA, де ми навчаємося зараз, курс з сертифікації Європейського Союзу проходимо, а в нього теж цукор високий. Чувак, який був на гормональній, правда, терапії, ну, він на Олімпію йде виступати. В нього теж цукор високий, ранковий. Ось. Головне, як лікарі говорять, дивитись також на цукор після їжі. Тобто це вже реакція інсуліну в подальшому. Бо коли ти просинаєшся, робиш аналіз крові зразу в той момент, інсулін не встигає ще все розтаскати по клітинах, які, в принципі, хочуть їсти. Ну, звісно, може бути така проблема, що не буде інсуліну, і після їжі в тебе буде високий цукор. Тоді реально жопа, тебе діабет. От тому в ті моменти сказати, що інсулін поганий, не знаю. Подумай ще раз, подивись в дзеркало на себе і скажи правду собі в очі. Аспартам замінить цукор. Ми говорили про це задає питання Микола. Микола сьогодні там пробило просто на цукрозамінники. Дивись, якщо я не помиляюсь,
чи переграю, чи ні. Є 950, є 951, є 952 і є 954. Це 4 цукрозамінники, які взагалі сильно заборонені у світі. Глютамат натрію туди входить теж. Сахарин, аспартам. Це все туди входить. Тому що при нагріванні вони отримують дуже високу консистенцію. Дивись, яка штука. Вони отримують, типу, вид канцерогену, та, то, що ми говорили раніше. Багато людей, от коли додаєш його в чай, особливо в кип'яток, ти ж не знаєш, яка буде реакція. Та, проводились дослідження, що при споживанні великої кількості цукрозамінника ти можеш лише отримати якесь там отруєння. Але, як то кажуть, вода камінь точить. Ти, щоб підсолодити свій чай, скільки даш таблеточок? Я думаю, от 3-4 мінімум, так, нормально треба садити. Ну, в принципі, ти ж кажеш, організм ніяк не реагує на це. Деякі діабетики раніше приймали це, знаєш, як спочатку була ейфорія від діабету. Всім казали, давай, давай, це від діабету, тобто ти можеш їсти, і інсулін не буде пригати. Насправді, рецептори твої в організмі не обманеш. І коли ти їш щось солодке, вони розуміють, щось потрапляє солодке, оскільки перший крок, де буде розщеплятися все, це є ротова порожнина, навіть дещо обеззаражується. І твій організм вже розуміє, що в шлунок, потім в тонкий кишечник потрапить щось таке вуглеводне. І треба виділити в організм інсулін. Інсулін виділяється, значить, але немає що чіпляти, тому що він не буде, не отримує глюкози, але солодке щось було. Тобто психологічно ти виділив, інсулін вийшов, виснажився, підшлунково трішки виснажилось, а він толком не попрацював і утилізувався. Тобто ти, можна сказати, інсулін в холосту вводиш. От, і діабетикам виходить також, вони піднімали збій ендокринної системи. Тому що, знову ж таки, емоційно ми дуже сильно впливаємо. Чому, наприклад, коли тебе біжить злий собака, ти такий аж трусишся і просто хочеш втікати всі сторони, у тебе звідки збереться маса енергії? Це твій організм реагує. І так само реагує на всі зовнішні фактори, які, ну, наприклад, навіть та сама їжа, ти самий аспартам, який дуже солодкий, чуть не в 300 разів чи 200, я не пам'ятаю вже точно, 200 разів солодший за цукор. Уяви собі, як пищать твої рецептори. Тому дивись сам, цукрозамінники, от як аспартам ти пишеш, та? Замінить цукор. Якщо ти просто любиш цукор, то їси вже краще цукор, чим аспартам. Можливо, в якійсь там прогресії 1-2 роки ти збережеш більше здоров'я з цукром, чим з аспартам. Я їм все, що кортить мене, але я не думаю взагалі про стрес, хвилювання, щоб не поправитись. Теж прикольна штука. Прикольно, прикольно. Супер. Якщо у вас немає стресу, в принципі, кортизол працює проти нас інколи. Адреналін, от, звісно, норадреналін, гормон росту, працює на нашій стороні. Тому, в принципі, в цих випадках стрес короткостроковий, на тренуванні, боже, як він допомагає, слава Богу, за те, що ми маємо таку можливість. І не завжди видається нам час піти, та багато клієнтів можуть в клубі сексуальних тіл писати, блін, в мене не було часу, я там дуже зайнятий. Я розумію, що вони навпаки стануть слабшими, тобто вони думають, що потратять більше енергії в залі і стануть слабшими. Ні, вони не підуть в зал і стануть ще слабшими, чи могли би піти в зал і стати, наприклад, ще сильнішими. Тобто от в тому парадокс, що люди ліняться зробити себе кращим в один момент. Поки маєш руки, ноги, йди потренуйся. Чому б і ні? Слушай, я займаюся боксом, посвятуйте мені щось. Ну, якщо ви любите займатися боксом, карамелька, то ви займайтесь ним. Що я можу порекомендувати? Я не боксер, в принципі, є багато блогерів, які, в принципі, працюють з боксом. Та, у мене тут один учасник проходить сертифікацію зі мною, амін. Те, що він робить, це виснажливі тренування. Це тренування, можна сказати, в такому хіт-форматі, де дуже швидко все робиться, щоб не забивати силові волокна, а мати більш таку, знаєш, силу. От, щоб не бути об'ємним сильно і, як то кажуть, надавати супротивнику. Ось це, що я можу порекомендувати. Я просто не є в цьому експерт. Я не можу цьому допомогти. Цукрольоза, стевія. От цукрольоза і стевія, в принципі, вони, Микола, відносяться до таких більш адекватних. Хоча навіть от стевію я би більше з тобою їв, хоч і знову ж таки ти можеш її не полюбити, тому що в таблеточках або там зараз розчини продають стевію. Вони, по-перше, б'ють по кишені, тому що ти, купуючи собі стевію, потім, щоб нормально розвести чай, маєш дати хоча б чайну ложечку її рідкої. О, Романський, привіт, привіт. І в такі моменти стевію заганяти не варто. От. Краще вже цукор. А ціль, я так і не розумію, Микола, от ціль. Що ти хочеш тими цукрозамінниками добитись? Ти дуже багато запитань задаєш. От, цукрозамінники при діабеті, там, цукрозамінник, стевія, цукрольоза, аспартам. Все від тебе, Микола. На твоєму місці я би перше поставив собі ціль, що ти хочеш досягнути. Якщо тебе ломка солодким,
Це інша проблема. Значить, утилізуй відчуття голоду, поступово тренуйся. Дивися на цукор хоча б неділю-дві під таким, знаєш, гострим кутом, і цукрозмінники теж. Навіщо тобі зараз подати себе тренувати, знаєш, от таку силу волі? Без голоду тримайся на хорошому харчуванні. Заплати там 1000 гривень, зроби свою програму дієтології. Нормальну дієтологію на місяць, на півтора. І будеш мати вже, в принципі, перший крок для того, щоб позбутися цієї залежності цукрової. Знаєш, яким видом спорту ти займаєшся? Я не займаюся жодним видом спорту. Я просто тренуюся в своє задоволення. Зараз місія допомагати клієнтам. Ті, які приходять в клуб сексуальних тіл, робити це без голоду. І також робити це максимально приємно, кайфово. Тобто з тренуваннями, які приносять задоволення. Не завжди це виходить, буду чесний. Зараз ще вчусь і розумію, що треба буде ще дуже багато вчитися. Перші результати, які ми отримали, це були взагалі бомбові результати. Це 3 роки тому стартував перший учасник. За півроку ми з ним отримали. Це був Андрій Метельський, Василь Корій, дієтолог наш потім. От. Я розумію, що в ті моменти ми працювали набагато слабше, але все одно результати добувалися. Зараз ми стараємось максимально сконцентрувати те, щоб людям було комфортно. Знайшов себе, о, друже. Важке питання, психологічне, філософське, напевно. Я думаю, що підтримка людей. Підтримка людей і не просто там підтримуєш, тому що тобі треба було, знаєш. Я просто сам є клієнтом багатьох сервісів, навіть тому самому сертифікація на туражку. Я приходжу і бачу, що людина, з якою я працюю, людина, яка мене навчає, яка проводить мене за руку, вона мене проводить і... Та, частково це гроші, там 20%, це зрозуміло, винагорода має бути. А от більшість 80% він хоче максимально викласти, щоб було цінно, максимально допомогти. Тобто в ці моменти відчувається справжність людини. Ти хочеш з тою людиною далі працювати, мати справу. А є очколобіки, які, ну от працюєш з ним, та, і чуєш, він хоче з тебе висмоктати бабло. От як з такими людьми працювати? І тут знайшов себе, знаєш, я думаю, себе треба шукати все життя. Там... Якщо є якийсь напрямок, який подобається, звісно, як каже Едісон, треба робити дуже багато помилок. А ти себе знайшов, Руслан? Рубанський Віталій. Со скільки ти літ почав займатися в залі? В залі я почав займатися, коли запустив клуб сексуальних тіл. Я з учасниками клубу стартував разом. Я взяв 15 учасників безкоштовно, без жодної вигоди для себе. І тренував їх, супроводжував приблизно 5 місяців. 5 місяців ми з ними йшли, і я тоді теж запустив. Тобто 3 роки тому я почав ходити у зал. А раніше в мене було так, воркаут, турніки і тому подібні штуки. Розібрали, значить, ми з Миколою, цукрозамінниками, розвіяли деякі міфи. Який читміл безпечний? А чому це вплине на життя? Тимофій. Ну що ж, Тимофій, давай розберемось з тобою по читмілах. Зараз, о, Віталій написав, в пошуках все дуже складно, хочеться багато і зразу, але розумію, що з цього нічого не вийде, потрібен фокус. Ну, да, в ті моменти без Бога нікуди, як кажуть. В серці, знаєш? Десь він через совість до нас проговорює. Якщо відчуваєш, що твоя тема, я бачу, ти там деколи гориш просто певними справами, не буду публічно це говорити. Мені подобається те, що ти робиш. Подивись, що тобі це подобається. Дивись, а там же і жінки займаються. Де саме займаються жінки? Карамелька. Добре, давайте так. Який читміл безпечний? Безпечний читміл я взагалі... Не люблю це слово, тому що це завантаження вуглеводами, і, в принципі, воно не є таке, знаєш, безпечне вже. Моя думка, читміл краще робити до тренування і після. Це буде один з адекватних кроків, які ти можеш зробити в своєму житті. Читмілитись, тобто з'їсти щось таке солоденьке півгодини до тренування і півгодини після. Чому? Наскільки ти знаєш, в нашому тонкому кишечнику йде перетравлювання саме вуглеводів. Тобто в шлунку перетравлюються білки, жири, там є спеціальні ферменти, потім все проходить вниз. І от, якщо ти нажираєшся дуже багато, от реально ти там
приходиш на застолля, да, їш, їш все, що ти бачиш, там, ці бургери, це все жирне, білкове, вуглеводне, ти їш, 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 і це потім все провалюється куди? Провалюється тобі в кишечник. Тому що не встигає все перетравитися, по-перше, в шлунку, там 3-4, від 3 годин до 10 потрібно, а скільки ти їжі завантажив, там просто поки це все переробиться, ферменти не досягнуть до центру навіть. І потім починає що гнити, бродити. А це ще запальний процес, діарея, відчуття дискомфорту, болі, слабкість. Тобто ти якби і не бухав, але таке враження, що бухав, і оці моменти тебе можуть відштовхувати. Тому читміл, він може приносити дискомфорт. Як завжди, коли от учасник клубу каже: «Ростислав, надо читміл», я кажу: «Супер, ви маєте розуміти адекватні, що читміл буде приносити вам, можливо, навіть депресію. Та півгодини, годину ви кайфуєте, потім може бути депреснічок. Боліві відчуття, походи в туалет можуть змінитися зовсім по-інакшому, можуть бути дуже веселі і надовго. Тобто читміл не є безпечний. Зрозумійте це, тому що там завантаження. Якщо ви будете їсти, звісно, рис на читміл, та, ну, але хто з адекватних людей буде відриватися рисом? От напишіть, ви би їли рис, поставте плюсики ті, хто би їв рис на читмілі. Але так чесно, от подивіться в дзеркало на себе і так чесно самі для себе скажіть. Плюсиком поставте, рис на читмілі ви би їли? Варений. Простий варений рис. Ну, є сміливці? Поставте плюсики. Якщо не їли би рис, ставте мінуси. Давайте подивимось, хто кого візьме. Рис на читмілі. Читміл – це коли ви їсте все, що хочете, одну годину. Ви би їли рис плюс. О, Вадим! У тебе сильні проходять тренування, скільки ти в день займаєшся. Я треную зразу тиждень приблизно. Зараз навіть менше деколи. Я зараз не маю певних цілей, просто підтримую форму. Плюс. Нічого собі. Оце люди на силі волі, реально. Знаєте, до мене приходять учасники клубу і кажуть... Ну, ті, хто вступає тільки. Знаєте, Ростислав, у мене слабка сила волі. Я такий, нічого собі. Бомба. Я кажу, а як це проявляється? Ну, я можу зриватись на солодке. Я кажу, а добре, а ще що у вас є? А, ну, ходжу в зал регулярно, там, рік-півтора. Я кажу, ну, як прогреси ваші? Прогреси, каже, в залі. Ну, я ходжу в зал, от, тренуюся, та, от, результат якось плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Я кажу... А ви кажете, у вас нема сили волі. Ви ходите в зал півтора роки, очікуєте бажану трансформацію, і її у вас немає. Тобто це реально сила волі. Це треба вміти дозволити собі не отримувати результат. І реально люди тоді кажуть, блін, реально в мене є сила волі. І тоді мотивація виростає, тоді вони починають вже трансформовуватись, рухатись. Знаєш, якби це не було смішно, це так і є. Привіт, який у тебе телефон? Якість класна. Ой, друже, знаєш, якість може бути класна, може бути дуже погана. Тому що деколи Інстаграмі бакланить цю якість. Телефон – це як сьомка. Солодкий рис та, пан Вадим, ось так. Якщо не відриватися реально рисом, можна відчути кожну краплиночку його. От рецептори заводяться на найменший оцей відсоток крохмалу, який там присутній. До речі, якщо ви враховуєте глікемічний індекс, враховуєте те, що недоварені твердозернові, тобто такі як гречка, рис, там, кіноа чи інші крупи, ви можете зменшити їхній глікемічний індекс. Тобто буде більше клітковини, менше води впитуватись, абсорбуватися, і легенько буде виходити десь відсотків 20, тому що клітковина в організмі не засвоюється. Я не пам'ятаю, це Xiaomi 5 вроді. Pro, 5 Pro. Xiaomi 5 Pro вроді. Друже, я чесно, от зараз тобі можу збрехати, не хочу тобі брехати. Ну, хіба якщо ти хочеш, що ти збрехав, я тобі можу збрехати. Так, давайте далі, чемпіони. Я дякую всім за відповідь, реально ви круті. Я б реально на рисі не витягнув. Знаєте, яка мене часто запитують, що ти, чим ти читмілиш? Я кажу, ну, в мене деколи просто чорний хліб з мальцем. Ну, такий, чорний хліб з мальцем, ти нормальний? Ти міг їсти чіпси там, ти міг їсти солодощі, ти міг їсти там супертортики, якийсь спартак там і тому подібного. Я кажу, ну, не знаю, мене якось пробувало на чорний хліб з мальцем. Просто хотів його. У мене, можливо, я неадекватна людина, та, можливо, просто в мене такі побажання були.
Якби я слухав когось, я би читмілив так, як вони. Ну, не завжди мені так хочеться. Можливо, в тому є кайф, коли ти дозволяєш собі щось, але дозволяєш собі, а не слухаєш зовнішніх, знаєш, тих диванних рицарів, які можуть багато що рекомендувати тобі. Можна їсти джеми? Задає питання Ірина. Ірина, джем? Що таке джем? От, якщо, наприклад, готує джем моя бабуся, я б його не їв. Ну, там реально вона просто газить, от, особливо чорної смородини. Я бачу, як вона це готує. З своєю повагою до неї, я б не їв його. Тому що там дуже багато цукру. Там, не знаю, ягід трішки, а цукру багато. Тобто кілограму пів ягід, а цукру кілограм. І мало того, що в ягодах присутня фруктоза, так ще й буде простий цукор. І це все проварюється, потім робиться консистенція, випаровується з ягід вода, фруктоза стає концентрованішою. І ти їсиш потім цей джем, це варення. І мене дуже дивує, коли люди пишуть джем 0,0%. Ну як ти можеш зробити джем 0,0%, якщо там є ягода, там є фруктоза? Як витягнеш ту фруктозу до міліграму? Скільки часу займаєшся? 11 років приблизно. Немає такого джему, який би тобі не впливав на твій організм, розумій правильно. Якщо ти хочеш все-таки щось солодке, якийсь джем, ну, краще купи собі несолену пасту арахісову. Та вона дорога, щось там, не знаю, Україні зараз, напевно, 110 гривень, 120 коштує банка. Банка може на 2 дні йти. Але це буде краще, ніж джем, тому що це буде горіхова паста, звісно, якщо ти візьмеш виробника, який там не махлює з цукром. Там буде суто жир такий класний, дуже мало солі, ти зможеш тоді не розхитувати лімфатичну систему і спокійно споживати собі арахісову пасту. Деякі клієнти, які зриваються, вже от реально у нас зараз 2 учасника дуже хочуть включити солодкий, вімкнути його. Будемо рекомендувати арахісову пасту для того, щоб компенсувати цю нестабільність, тобто це бажання поїдання солодку. Смалець корисний. Я люблю їсти хліб зі смальцем і нарізаним чесничком. Смакота. Давно не їла. Хороша ідея, Іванна. Бачите, ви можете собі зараз спокійно з'їсти. Я би теж зараз їв. Не відмовився. До речі, в нас тут є проблемка. Проблемка така, яка... От, не можу купити я тут смальця. Немає його тут. Ти їздив на якісь соревнования в своїй житті? І які у тебе досягнення? Досягнень в мене немає в спортивній кар'єрі, так? Досягнення є у моїх клієнтів. Ті клієнти, які трансформувались. Ось. Спортивне харчування. От що за спортивне харчування? Ну, прикольно, знак питання поставив. А що це таке? Ні, я не виступав в бодібілдингу. У мене була ціль виступити на Men's Physique. Потім я зрозумів, коли вже почав аналізувати більш детально, що цей виступ потрібен, нікому не потрібен. Хіба що мені, в принципі, для свого его можна виступити. Кому він потрібен? Потім цей сертифікат ти маєш, та? Супер, це титул, класно. А от коли ти допоможеш людині позбутися жиру, який вона тримала роками, який піднімав її холестерин, який робив гіпертонію, людина могла навіть позбутися головних болей після супроводу з тобою. Тобто це, я думаю, набагато більший скарб і та концентрація, яка може допомогти. Та, це не рік навчання, це не просто набрати масу, просушитись і піти виступити. Там потрібно 3-4-5 років навчатися постійно, проходити сертифікації. І це дуже важко. Але коли ти досягаєш тому результату, ти бачиш цю радість людини, та, вона тобі пише, ну, в мене не було головних болей 2 місяці, в мене нормалізувався тиск. Це, напевно, більше любого титулу. Ти можеш тримати сертифікат вдома і потім підтерти ним сраку. Ну, якась користь від нього то може бути. Ось так. А ще скажіть, можна їсти пюрешки з фруктів? Ірино, що таке пюрешки з фруктів? Пюрешечка – це, можна сказати, продукт, який має дуже багато фруктози, в першу чергу. Але деякі виробники, особливо в Україні, це круто, якщо вони цукор ж туди дадуть. Вони тобі можуть зарядити там аспартам, можуть зарядити тобі сахарозу, можуть тобі зарядити там ще якісь цукрозамінники, цикламат натрію можуть зарядити. Ось, і в тих моментах, якщо ти будеш їсти пюрешку і навіть десь її трішки підігрієш, вона може бути ядовита для тебе. Якщо ти їсиш з цукром, вона піднімає твою загальну калорійність і
дуже різко. Фруктоза і плюс цукри, які там додають, це, можна сказати, бомба для нашої підшлункової. Коли вся глюкоза потрапляє, вона трішки абсорбується у роті, тому що це легкий вуглевод, він швидко може попасти. В шлунку глюкоза не розщепляється, вона, точніше, вуглеводи, вони падають нижче в тонку кишку, в тонкий кишечник, і там абсорбується. З допомогою інсуліну потім розноситься в клітини, і ти отримуєш або наповнення глікогенового депо, або енергію, яку потрібно використовувати негайно, ну або, звісно, наповнення депоцитного депо білого жиру. Тобто ти стаєш жирнішою. Краще візьми собі, з'їж повністю яблуко. Повністю, я маю на увазі, не просто викинути качан, а з'їсти качан теж. Звісно, без тої штучки, на якому висить оце деревце таке. Буде неприємно. Не можеш, звісно, з ним з'їсти, але потім будеш ловити його. Добрий вечір. Скільки часу ви проводите самовдосконалення? Не знаю. Приблизно років 12-13, як перестав палити. Мене чогось пробило на це. Дуже сильно курив раніше. Був ще маленький в школі. І потім почав самовдосконалюватися. Але я взагалі ще не вдосконалений, тому треба рухатися. Який допустимий артеріальний тиск при тренуванні, якщо він підвищується? Ну, дивись, Андрес, все залежить від того, який учасник, чим він прийшов. Наприклад, є в нас учасник Юрій Сай. Якщо брати взагалі його для порівняння, то з ним жоден атлет не зрівняється, тому що в нього дуже високий, в нього гіпертонія своєрідна, вона йому не приносить бажаного дискомфорту, але вже трішки він починає опускатись, тому що це, як розумію, наслідок високого холестерину раніше. Оскільки зараз ми харчуємося з ним трішки по-інакшому, ми додавали багато чого нового, ми додавали тренування, і вже немає такого пульсу, який був раніше. Я розігріваю учасників в середньому до 125-135 ударів. Це розігрів. Потім тренування силове дуже важко проконтролювати. Якщо це, наприклад, буде кругове тренування, там воно може зашкалювати. І ваш організм, він дозволить зупинитися. Тому що буде головокружіння і треба буде зупинитися. Без того, я думаю, дуже важко знайти. В нас, в учасників клубу сексуальних тіл, немає таких тренувань, які би приводили до таких головокружінь. Хіба що, якщо в людини є гіпертонія, тоді навіть проста тяга в нахилі може переносити оцей результат головокружіння і високого тиску. Якщо я не відповів, Андрес, тоді... Якщо є буде запитання, тоді деталізуйте ще. Ось. А по самовдосконаленню прикольне запитання. І я розумію, що я взагалі ще не вдосконалений. Дивлюсь на деяких людей, які мене мотивують, на свого вчителя дивлюсь по сертифікації, який має Європейського Союзу сертифікати, який трансформовує людей, знову ж таки, який допомагає. Ну, людина з великої букви, тут нічого більше не скажеш. Я в цьому випадку використовую фітнес-браслет. Прикольна штука фітнес-браслет, багато показують похибки, звісно, відчуття в організмі не дадуть збрехати. Ну, не доводити себе до стану обморку, звісно. І новачків не бажано розігрівати. Тобто учасники, які не тренувались, вони заповнюють на анкету, приходять, та... а в них поступова адаптація. Не можеш ти взяти і зразу людину запустити. От запустимо людину і потім з нею щось трапиться. Ти або даєш поступовість, ти маєш адекватно розуміти, яка в тебе ситуація на сьогодні. Тому що людина, яка приходить у фітнес, вона не є здорова, вона приходить з певною ціллю. Або спину вилікувати, або гіпертонія висока, холестерин високий. І коли мені здав питання, от ми прибули одного разу на зустрічі, здає мені питання Віктор. Каже, а хто клієнти в основному? Я кажу, ну люди, можливо, навіть які мають проблеми, можливо, ті, хто хочуть просто спалити жир. А я кажу, які проблеми мають люди? Я кажу, ну, спина болить, наприклад, холестерин високий. Да, і ті люди ходять к вам? Я кажу, ці люди приходять, тому що їм лікарі рекомендують почати активність. Тому що якщо вони не починають активності, в них все погіршується. І щоб почати активність, їм потрібно поступовий процес активовувати. Він такий, да, я думав, що тільки здорові люди приходять в фітнес. І для мене це здивування було, тому що більшість людей справді так і думають. Вони думають, що здорові люди приходять у фітнес. Ну, це помилка. Вже деякі люди, які дограються, та, які там коливаються в здоров'ї і нездоров'ї, вони, в принципі, приймають рішення. Особливо ті люди, в яких вже є надлишковий жир, стадія ожиріння, вони приходять. І особливо потрібно пильно перевіряти все. Холестерин, подивитися на відчуття, на суглоби, тому що в таких ситуаціях дуже багато пошкоджень, і в тому числі формування запальних процесів у суглобах може бути, оскільки високе навантаження
саме на корсет. А м'язів то мало, і людині треба пересуватися. Окей, заговорились ми з вами. Давайте далі. Яке ви БЦА вибрати? Давай так, БЦАшки є перевірених виробників і є неперевірених виробників. БЦА – це така штука, три амінокислоти – ліцин, валін, ізолейцин. Я про неї завжди говорю на кожній трансляції, я думаю, що ми про неї будемо говорити і далі. Одне, що може бути, це виробники можуть додати замість амінокислоти, яка є дорожча, наприклад, там валін, ізолейцин, додати таурин, тобто амінку, яка є дуже дешева. І тоді ти не отримаєш бажаного результату, тому що вона має зовсім інший функціонал. Ось, тому бери і читай на складі, що пише, або бери у перевірених виробників. Спортивне харчування, амінокислоти, білкові коктейлі, креатин та інші добавки. Відношення позитивне. Креатин нейтральний для ситуації пауерліфтинг, наприклад, силові види спорту, там спринтер. Це використовувати можна. Амінокислоти, високе кардіо, можна теж додавати. Ось. Білкові коктейлі, що мається на увазі під білковими коктейлями? Є просто дуже велика кількість протеїнів. Є ізоляти, є сироватний протеїнчик, та, є казеїнчик, є соєвий, є яєчний протеїн. Тобто, якщо дивитись на соєвий, для жінок, ну, такое. Та, для чоловіків теж такое. Естроген буде підніматися, там будуть даватися різні збої в ендокринній системі після соєвого. Та його пропіарили, його фасовують як суперкласний протеїн повного складу амінокислот для вегетаріанців. Ну, це їхній вибір. А якщо в тебе немає непереносимості лактози, ти можеш собі спокійно їсти простий протеїн, сироватий концентрат і все. Ось так. Тому позитивне відношення, не знаю. Будемо бачити далі, як то буде. Багато білкових компаній, як ви називаєте, та, вони удосконалюються, вони роблять і батончики, і тому подібні штуки. От. Те, що ви назвали, все прикольно. Ну, креатин, нейтральне відношення тільки для певних людей. Я відповім всі на ваші питання, на всі ваші питання, вибачте, заговорююсь. Радий був, що ви прийшли на трансу. Хто не бачив цю трансляцію, можливо, залию на YouTube, якщо встигну. Ютуб Романів Ростислав, можете гуглити собі, подивитись і підписатися, якщо вам буде цікаво подивитись трансляції, які були до того, там багато пекучих тем, інколи конфліктні, тому, я думаю, буде цікаво. Ті, хто хочуть клуб сексуальних тіл, ви знаєте, що робити, посилання в профілі, будемо діяти. Не для всіх, для тих, хто хоче діяти і отримувати результат. Чемпіони, гарного вечора, я пішов, як то кажуть, гризти всяке некорисне, тому що сьогодні я хочу трішки відриватись. Мене чекають анчоуси і чекає, можливо, на щось солодке, але по секрету. Ось, натрашку відривається. Гарного вечора. Всім па-па. Ну, добре, давайте чемпіони ще допишіть. Я почекаю. На здоров'я. На здоров'я. Андрес, па-па. Тетяна, всім па-па.